Попри карантин, великодній стіл ніхто не скасовував. Цьогоріч він коштує майже на 100 гривень дорожче, принаймні так порахував Інститут аграрної економіки. Там порівняли динаміку цін на найпопулярніші продукти, з яких українці збирають святковий кошик. Борис Бондарчук знає, що найчастіше і за скільки українці купують на Великдень. У Ярослава надважлива місія – придбати продукти у великодній кошик. Без дружини в магазин він майже не ходить, та сьогодні вона на роботі, тому скуповується чоловік сам. Однак навмання не обиратиме. Дружина мені завжди допомагає в цьому і зараз скинула список мені на телефон. Перша у списку – основа святкового кошика – паска. У Ярослава двоє дітей. Для них бере окремо по пасочці і ще велику на усіх. Буде досить гарно, тепер на сімейний стіл. Далі – яйця. Щоб були не маленькі, чистенькі. Домашню ковбасу допомагає обрати працівниця магазину. І не пожалієте, навіть дуже-дуже. Потім до візочка потрапляє буженина. З овочів чоловік зважує огірки, помідори та редьку. Ну а з фруктів – гроно бананів. Ярослав каже, усі продукти зі списку – традиційний для їхньої родини великодній набір. Від батьків, я ще пам'ятаю, завжди було м'ясо, яйце, сало. Паска, ну і щось те, що кожна людина собі хоче. Ну а на сам кінець Ярослав хоче вина. Звичний для більшості кагор не братиме. Кагор ми обично п'ємо тільки в церкві, коли причащають. Це солодке вино. Нам з дружиною більш подобається полусолодке. Кошик зібраний, але на касу Ярослав не поспішає. Спершу робить фото продуктів для дружини. Можливо, вона ще щось підкоригує мене. Хвилина, і жінка дає добро. Коли Ярослав обирав продукти, на цінники не дивився. Пасхальний кошик нам обійшовся 853 гривні. Ну, досить дорого, але свято потрібно себе побалувати. У середньому великодній кошик українцям стане десь у 800 гривень, порахували у Національному науковому центрі Інституту аграрної економіки. Це майже на 100 гривень дорожче, ніж торік. До такого кошика увійшли паска, м'ясні та молочні продукти, овочі, фрукти та вино. Загалом усе, що обрав Ярослав. Олежику, куди подивимося, що нам принесли? По продукти для великоднього кошика співачка Ірина Федишин у магазин не ходила, замовила все онлайн. Замовила яйця все одно, тому що Олежик дуже любить малювати писанки. Купила ковбаску і купила навіть паску. До речі, доставка нам коштувала безкоштовно. Краще, якщо є така можливість, замовити онлайн. Так само онлайн буде його й освячувати. Борис Бондарчук, Микола Зоценко, програма «Вікна», СТБ.